Вітаю, ми з України. Новини на відкритому. У студії для вас працює Валерія Майна. 43-та доба протистояння України російській агресії. Але ЗСУ тримають оборону та щодня наближають нашу перемогу. Про головне на цю годину – далі у випуску. Сирени, але без обстрілів. Ніч на Дніпропетровщині була тривожною, втім, як і перша половина сьогоднішнього дня. Але ситуація в регіоні контрольована, кажуть у штабі оборони області. Не фіксували також наші військові спроб перетнути наші кордони, бо окупанти розуміють, що в області потужний захист, який зламати не вдасться. Крім того, 6 квітня ЗСУ взяли під контроль ще один населений пункт на кордоні Дніпропетровської та Херсонської областей – село Осокорівка. Це в 50 кілометрах від Зеленодольська. Тобто лінія фронту на Херсонському напрямку поступово відкочується від Дніпропетровщини. Водночас в області стабільно працюють підприємства критичної інфраструктури. У магазинах достатньо продуктів, в аптеках є ліки, на заправках – пальне. Нікополь живе, Нікополь працює, вся інфраструктура, всі структури, всі працюють. Дякувати нашим військовим біля Нікополя і в Нікопольському районі. Російських військ немає. Сьогодні велике свято, Благовіщення. Всі зі святом, всім гарного настрою. Все буде добре, перемога за нами. Ніч пройшла тихо, спокійно, без жодного обстрілу. Ми працюємо надалі. Працюють на перемогу і на інших територіях Дніпропетровщини. Зокрема, Петриківська громада вчасно розпочала весняно-польові роботи і вже посіяла 90% ранніх зернових від запланованого. А у відкритий ґрунт садять овочі, розповідає голова селищної громади. Працюють не лише аграрії, комунальні служби наводять лад. Медики приймають пацієнтів без вихідних. Малий та середній бізнес надає послуги мешканцям та переселенцям. До речі, Петриківщина прихистила понад 600 людей, які вимушено залишили свої домівки через війну. Більшість родин місцеві розселили у власних будинках. Влада та волонтери забезпечують людей усім необхідним – харчами, засобами гігієни. Пропонують і офіційне працевлаштування, насамперед у фермерських господарствах. Сьогодні найбільш затребувана професія – це, звичайно, трактористи. Сьогодні в наших фермерських господарствах вже понад 10 осіб працевлаштовані саме на цій спеціальності. Для жінок ми сьогодні розглядаємо варіанти. До нас приїхали переселенці, які мають медичну освіту, медичний фах. І тому ми сьогодні розглядаємо варіанти працевлаштування в наших лікарнях. Єдиний настрій на Петриківщині – це згуртованість, як ніколи. Я думаю, що це те, що приведе нас до перемоги. Об'єднував інших, був людиною честі та сміявся смерті в обличчя. У Дніпрі попрощалися з десантником Артемом Мураховським. Хлопцю було 28. Його серце зупинилося на Донеччині, де він боронив нашу країну від агресора у 25-й повітряно-десантній бригаді. На захист української землі Артем став ще у 2015-му. Після повернення з АТО працював за фахом програмістом. А за початком повномасштабної війни Росії в Україні – добровільно повернувся до війська. Рідні та друзі згадують, за життя хлопець дуже любив читати та захоплювався філософією, захищав слабких та прагнув свободи. У свої 28 родину хлопець створити не встиг. Попрощатися з Артемом прийшли батьки, рідні сестри та брат. Я пишаю всім, як чоловік, як батько, просто пишаю всім, що він такий. Він був дуже спрямованою людиною. Дуже спрямованную. Мне много друзей обещали ко мне приехать на присягу. И многие отнекивались тем, что в них не хватает денег. А Артем пошел у друзей, взял по 10, по 20 гривен, насобирал эти деньги, приехал в Кривой Рог, приехал ко мне на присягу. И он как обещал, и он свое обещание выполнил. Вот это мне запомнилось очень. С того момента я чуть-чуть пересмотрел, что такое дружба. В юношестве дружба – это одно, а когда ти становишся старше, ти чуть-чуть на це смотриш по-другому. Одні віддають за рідну землю найцінніше – своє життя, інші її зраджують. На Дніпропетровщині співробітники Служби безпеки викрили агента спецслужб Росії. Він збирав розвідувальні дані про розташування стратегічно важливих об'єктів регіону і військових частин. Їхні координати передавав російським кураторам через відпрацьовані канали зв'язку і близького родича, який проживає на території тимчасово окупованої Донеччини.
Отриману інформацію ворог використовував для ракетних обстрілів по території Дніпропетровщини. Співробітники СБУ затримали агента під час збору даних стосовно військового об'єкту, по якому окупанти планували здійснити ракетний удар. У Дніпрі тролейбуси і трамваї курсують без перебоїв. Зараз стартував щорічний ремонт електротранспорту. Перш за все, працівники ремонтують вагони, замінюють масло, прибирають у салонах, відновлюють лакофарбове покриття. Якщо є якась поломка, знімають двигуни, передні і задні мости тролейбусів. На підприємстві кажуть, дніпровський електротранспорт забезпечений і запчастинами, і гумою, і колесами. А працівники вчасно отримують зарплатню. За эти дни войны Днепровский электротранспорт, то есть трамваи и троллейбусы, работают стабильно. То есть почти по всем маршрутам трамваев и троллейбусов мы работаем по графикам мирного времени. Ограничение только касается комендантского часа, то есть пассажирские перевозки осуществляются с 6 утра до 19 часов вечера. Кроме этого, предприятие не прекращает проводить ежедневне технічне обслуговування для забезпечення безпечності перевозок пасажирів. Промдизайн – дніпровська компанія, яка друкує широкоформатні рекламні банери по всій Україні. Підприємство не зачиняло свої двері на час війни, а навпаки. Крім того, й долучилося до підтримки ЗСУ. Більш детально про створення рекламних бордів, які ви, ймовірніше, бачили на вулицях свого міста далі. Порізка лазером, поклейка плівки, фрезерування. Підприємство «Промдизайн» у Дніпрі виготовляє різні види зовнішньої реклами. Вивіски, дахові конструкції, оформлення лайтбоксів. Найбільше замовлень приймають на друк широкоформатний. З початку війни клієнти все частіше замовляють банери в синьо-жовтих кольорах. Війна вже місяць, і за цей час ми надрукували вже багато славнозвісних наших фраз. Військовий корабель іде у необхідному напрямку, а також багато друкується саме патріотичних символів, патріотичних лозунгів, які показують наш тризуб як сильну і вільну Україну. Якщо ви плануєте замовити друк всім відомої фрази про руський корабель, спершу у програмі на комп'ютері задають параметри друку. Далі обирають матеріал для виробу. І вже потім запускається друкарський станок. Пан Євгеній показує нам і нестандартні замовлення – шахову дошку. Чоловік розповідає, аби виготовити одну таку, знадобиться щонайменше година. Тим часом руський корабель вже надруковано. Далі найцікавіше – у цеху фрезерування надрукований товар перехоплює станок для порізки. Ним вправно володіє пан Євген. Виставляю ноль, зараз фрезу, щоб вона ніж матеріалу не йшла. Показати йому координати. Ну, щоб він запам'ятав, щоб не було, не повредити стол, сам матеріал не повредити. Зараз запам'ятаю нулі, запущу програму, пойду в порізку. Дизайн на час війни не припиняв своє виробництво. Навпаки, ще й виробляють банери на передову. Вже надрукували та передали з півсотні табличок «Обережно міни» та ще кілька десятків трикутників також для замінованих ділянок. Найхужіше – це допомогти ворогу, який прикривається потребою нашим ЗСУ, а насамперед це все йде для якоїсь пропаганди і, не дай Бог, якимось оркам. Тому ми просимо не за того, що нам жалко це дати, а лише для того, щоб забезпечити, що ця допомога піде саме на ЗСУ, саме нашим силам. У промдизайні кажуть, на час війни замовлень поменшало, але працівники продовжують працювати. Підтримати компанію та замовити рекламу й собі можна за номерами, які бачите на екранах. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». І корисна інформація наостанок. Нагадаємо, сьогодні свято Благовіщення. Цього дня не можна важко працювати, шити, одягати нове, небажано стригти та фарбувати волосся, а також давати гроші в борг. Нехай всім нам надходять лише добрі звістки. А ми продовжуємо вірити в Збройні Сили України та наближаємо нашу перемогу на всіх фронтах. Все буде Україна!